Все склали мені. Коротше, велик, кроватя, полки, регали. Склали за 3,5 години. Ну так, в 10 він. Ні. Ну так, в 10 почав. 11, 12, час. Так, 3,5 години. Оце на цю полицю я хочу поскладати одіж. Або так буде стояти, або перевернусь зараз. Тут ось бачите, у мене вже все поставила. Оці всі, ці я повиношу, ну, тумбочки. А все з тумбочок поперекладаю. Туди всякі дріб'язки, туди всякі, ну, це все посуда. А сюди шмотки. Моя прегрешення і не осуждать і брати.